Виробнича культура вівчарства у формі різноманітних технологічних систем і селекційних програм постійно удосконалюється на підставі зростаючих вимог до якісних і кількісних показників різноманітних видів продуктивності овець, вовнової, м'ясної, смужкової, молочної, шубної. Порівняно з іншими видами сільськогосподарських тварин, вівці мають найбільше якісних ознак, що характеризують їх продуктивність. Вовну, смужки, овчину як специфічну продукцію овець використовують для виготовлення одягу, килимів, трикотажу, деталі промислового призначення, різних побутових речей житла, обладнання виробничих приміщень, транспортних засобів і об'єктів дозвілля. Нині в СНД розводять більше як 60 порід овець, з них більше 10 порід та кілька породних типів знаходяться в Україні. За типом вовнового покриву вівці поділяються на тонкорунні, напівтонкорунні, грубововнові та напівгрубововнові. У сучасному світовому вівчарстві найкращі якісні характеристики має мериносова, тонка вовна. Найважливішою особливістю тонкорунних порід овець є виробництво однорідної тонкої вовни, яка складається із пуху, тонина якої не більше 25 мікрометрів, має чітко добре виражену звивистість і оптимальну кількість жиропоту. Зараз тонкорунне вівчарство в нашій країні є провідним і представлено породами «Асканіська» та «Прикос». Велика різноманітність продукції, яку ми отримуємо від овець, її кількість та якість залежить від біологічних особливостей овець. Важливою біологічною особливістю овець у виробничому відношенні є їх скоростиглість. Вівці досягають статевої зрілості в 5-6-місячному віці. Тому відлучати ягнят від маток і розподіляти їх за статтю необхідно 4,5-5 місяців. Перше парування ярок і баранчиків проводять у віці 16-18 місяців, а деяких порід – у 20. Для овець характерна сезонність розмноження. Найбільша статева активність спостерігається восени. В цей період вівці активно приходять в охоту. Тривалість кідності – 150 днів, з коливанням від 143 до 158. За 2 місяці перед початком парування формують маточні отари, проводять вибраковування непридатних до відтворення тварин, поліпшують умови годівлі, звертаючи особливу увагу на забезпечення самок зеленими соковитими кормами, які сприяють множинній овуляції фолікулів і збільшенню кількості ягнят у приплоді. Підготовку баранів-плідників необхідно починати за 1,5-2 місяці до початку парування овець. Цього цілком достатньо для того, щоб у разі потреби довести вгодованість баранів і маток до заводських кондицій. Крім того, це пов'язано з генеративною функцією сім'яника барана і з часом від початку формування сперматозоїдів до виділення їх під час еякуляції. За 2 місяці до парування баранів-плідників переводять на раціон парувального періоду. Він має бути збагачений білком, вітамінами, збалансований за мінеральними речовинами і мікроелементами. Період підготовки до парування баранам організовують маціон. Молодих баранів привчають до віддачі сперми на штучну вагіну 16-місячного віку з тим, щоб у 18 місяців їх можна було використовувати на рівні з дорослими плідниками з помірним статевим навантаженням. При вільному паруванні баранів із розрахунку 1 на 30-40 вівцематок пускають в отару та утримують разом з матками
протягом півтора місяця. При цьому виді парування важко встановити, яким плідником покрита та чи інша вівця матка. Неможливо встановити кількість парованих маток. Відповідно, у племінних господарствах вільне парування недопустиме. Сутність ручного парування полягає в тому, що в період парування в отару вівцематок періодично запускають баранів-пробників, за допомогою яких виявляють маток, що знаходяться в стані охоти. Кожну таку вівцематку виділяють із отари та покривають бараном, що завчасно підібраний. Навантаження на одного барана при ручному паруванні – 40-70 вівцематок, в окремих випадках – 80-100. При ручному паруванні ведеться індивідуальний облік, що дозволяє вести індивідуальний відбір в подальшій селекційній роботі. Штучне осіменіння – самий досконалий метод запліднення овець. Середня норма нагрузки на одного плідника в період парування складає від 300-500 вівцематок до декількох тисяч. Проведення окоту – найбільш напружений і трудомісткий виробничий процес. До ягніння готують як вівцематок, так і приміщення. За місяць до очікуваного строку ягніння приміщення звільняють від гною, дезінфікують, обладнують тепляк та флігелі. В тепляку в центральній частині кошари за допомогою щитів будують родильний оцарок 3 на 6 метрів, клітки-кучки 1 на 1,5 метра, невеликі оцарки 3 на 6 метрів для утримання із приплодом у перші дні після ягніння вівцематок. У флігелях спочатку в одному, а потім і в другому обладнують більші оцарки для утримання вівцематок з ягнятами старшого віку. Тепляк і флігелі застеляють товстим 30-40 см шаром соломи. В баз теж додають підстилку – солому. І формую товстий, сухий і чистий її шар для постільного утримання вівцематок. Оскільки за останні два місяці кітності плід приростає на 75-80% від маси новонародженого ягняти, поживність раціону вівцематок на цей період збільшують на 30-40% порівняно з холостими. Тварину з ознаками наближення чи початку ягніння переводять у родильне відділення. Нормальне ягніння триває близько 30 хвилин, а сам плід виходить із родових шляхів орієнтовно за 5 хвилин. Проте за різних обставин цей час може коливатися. Ніс, рот і вуха новонародженого ягняти зразу ж очищають від слизу і підкладають його до вівцематки для облизування або обтирають сухою соломою чи рушником. Кінець пуповини відрізають на відстані 10 см від черева і дезінфікують розчином йоду чи іншим дезінфікуючим засобом. Із кожної дійки вим'я вівцематки здоюють перші забруднені цівки і підсаджують ягнят для ссання молозива. Ягнятам на лівому вусі ставиться індивідуальний номер матері. Вирощування ягнят від народження до відлучення від вівцематок 4 місяці включає кілька виробничих етапів. Перебування вівці з приплодом близько 1-2 годин після ягніння в родильному відділенні. Утримання вівцематок із ягнятами протягом 1-3 днів у клітках-кучках, а потім послідовне переведення і перебування їх у невеликих сакманах по 7-15 голів до 8 днів, середніх – близько 10 днів та великих – до 100 днів. Після формування великих сакманів вівцематок і ягнят переводять на тимчасове роздільне утримання та годівлю, тобто застосовують так званий кошарно-базовий метод вирощування ягнят. Молозивний період у вівцематок триває 2-3 доби. До місячного віку ягнята живляться тільки молоком матері, оскільки інші корми вони не перетравлюють. На другому місяці життя тільки молока вівцематки для потреб організму ягнят вже недостатньо. Потрібні поживні речовини інших кормів.
До 4-місячного віку жива маса ягнят досягає 50-55% живої маси дорослих тварин. Підгодівлю ягнят розпочинають з 2-тижневого віку. Їх привчають до поїдання концентрованих та грубих кормів. Протягом 2-го місяця життя вони повинні поїдати відносно великі даванки корму, бо в цей період їх потреба в поживних речовинах за рахунок молока матері задовільняються тільки на 60-70%. Годівля ягнят, особливо у перший час, повинна проходити під наглядом чабана. Особливо потрібно стежити за ягнятами-двійнятами і приплодом від худих маток, бо такі матки народжують слабкіших ягнят і гірше їх годують. Слабке ягня часто доводиться підсаджувати під іншу матку. Іноді матки, особливо первістки, не приймають своїх ягнят. Такій матці потрібно дати обнюхати своє ягня і помістити їх разом в окрему клітку, не допускаючи, щоб матка відштовхувала ягня. Коли мине кілька днів і матка звикне до ягняти, її переводять у груповий оцарок. Після відлучення ягнят від вівцематок їх поділяють за статтю і формують отари ярок, ремонтних баранів, баранів на продаж і валахів. При стіловому утриманні в межах отари бажано розділяти молодняк за розвитком на 3 групи – кращі, середні та гірші тварини. Це дає можливість більш раціональніше організовувати їх утримання і годівлю. В кожній отарі методом випадкової вибірки формують контрольну групу молодняку для щомісячного зважування і оцінки загального стану вовнового покриву. Одержані показники використовують для складання та внесення змін у раціони тварин протягом року. За 1-1,5 місяці до бонітування на рогах ремонтним баранам випалюють індивідуальні номери спеціальними цифрами, що нагрівають за допомогою різних пристроїв. При досягненні відтворної зрілості молодняк оцінюють, бонітують, стрижуть, а також визначають і напрям його використання для відтворення основного стада, на плем'я, забою на м'ясо, одержання овчин тощо. Маткам через 1-2 години після окоту дають воду кімнатної температури. Напувати її до схочу, а тим більше холодною водою, не слід, бо це може викликати захворювання. У перші 2-3 дні після окоту маток потрібно годувати добрим степовим або сіяним дрібностеблим сіном з лакових і бобових трав. Якщо до часу окоту є трава, то згодовувати і зелену свіжу траву. З 3-го або 4-го дня після окоту підсисних маток переводять на звичайні корми. У жарку погоду їх треба напувати 2-3 рази. У стійловий період маткам дають добре поживне сіно, доброякісний силос і коренеплоди. Рано навесні, коли на пасовищі мало корму, маток підгодовують. Маток з двійнятами слід підгодовувати концентратами суміші вівса, пшеничних висівок та макухи. Утримання овець зимовий період – найвідповідальніший період у вівчарстві. Погана організація зимового утримання призводить до підвищеного забою овець, зниження їхньої продуктивності, порушення якості вовни і потомства. Перш ніж поставити овець на зимівлю, бази і кошари ще раз очищають від гною та сміття і дезінфікують. Підлогу в кошарі застилають товстим шаром соломи до 5 кг на 1 квадратний метр. У перші дні перед виходом на випас овець попередньо підгодовують доброякісним сіном або силосом. Перший раз пасуть не більше 30-40 хвилин, потім тривалість випасання щодня збільшується, і до кінця декади тварин повністю переводять на пасовищне утримання. Раціонально використовують пасовище при загінному випасі, коли закріплений за отарою випас розбивають на невеликі ділянки загони і пасуть їх по черзі. Загін має бути такого розміру, щоб отара прогодувалась на ньому
5-6 днів. Режим водопою під час випасання багато в чому визначає ефективність пасовищного утримання. Щоб травлення було нормальне, на 1 кг сухого корму потрібно 3-4 літра води. Нестача води призводить до втрати апетиту, неповного засвоєння корму, а отже й затримує нагул дорослих овець і ріст молодняку. Вівці на пасовищі повинні бути під постійним наглядом чабанів, які мають особливо пильно стежити за своєчасним виявленням хворих тварин і зниженням вгодованості. Усіх хворих овець негайно вилучають з отари в окрему групу і лікують. У холодні осінні дні вживають заходів, щоб уберегти овець і особливо ягнят від простуди. Вранці випасання починають пізніше, ніж звичайно, а ввечері його закінчують раніше. Таким чином, велика народногосподарська роль вівчарства визначається не тільки його продукцією, а й здатністю овець засвоювати дешеві корми. Вівчарство – своєрідний цех, що переробляє дешеву органічну сировину на цінну продукцію. До того ж, добрі акліматизаційні здатності овець дають змогу розводити їх у різних кліматичних умовах. Вони можуть пастися майже на всіх землях, де є рослинний покрив, і краще за інших сільськогосподарських тварин використовують відходи рослинництва.